Сьогодні поговоримо про щастя. Давайте помолимося, щоб Бог нам допоміг цю важливу тему. Всі ж хочуть бути щасливими. А у Біблії є відповідь на те, як стати щасливим. Давайте помолимося, щоб вона стала для нас зрозуміла і щоб, зрештою, кожен мав те щастя, яке Бог нам дає. Собаку, машину і кота. Господи, дякую Тобі за день сьогоднішній. Дякую Тобі за те, що Ти дав нам Слово Твоє. І я прошу Тебе, щоб Ти благословив нас сьогодні в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, розуміти Слово Твоє, розуміти, що Ти нам кажеш. Боже, допоможи нам зрозуміти, що Ти хочеш нам сказати так, щоб це торкнулося нашого серця, збадьорило нас, допомогло жити краще, щасливіше в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Я сьогодні вже згадував фразу «Бог тебе любить і має чудовий план для твого життя». Бог тебе любить, і у нього є замечательний план для твоєї житті. Правильно? І цю фразу Девід, кстати, сказав. Енсон. Ну, така книжечка була маленька, така маленька, в якій було написано «Бог тебе любить і має чудовий план для твого життя». І ви знаєте, мене ця фраза не дуже торкнулася. Який план там, що план, що ви маєте? Чому? Я ж дивлюся на те, що я сьогодні бачу. У мене це, я хочу собаку, машину, і дім. А він має якийсь план. І це якось воно дратує. По-друге, коли хтось має на тебе план, ти відчуваєш, що ти не вільний. А ми минулого разу казали, що свободи немає там. В справжньому сенсі того слова, які ми собі вкладаємо. Ми тоді казали, що є свобода жити з Богом, і Бог тоді направляє, ти дійсно вільний від своїх гріхів, від своєї натури, ти можеш жити так, як треба досягати. Або є несвобода, коли ти не вільний від себе і від диявола. Але все ж таки, коли ти чуєш, хтось має на твоє життя план, тобі здається, що це якось недобре. Хто знає, куди він поведе? А якщо його план буде відрізнятися від того, який в мене план? А якщо цей план не передбачає собаку, машину і кота? Що я тоді робитиму? Я буду нещасний. Минулого тижня в Україні відбулася дуже потужна конференція. Вона щороку відбувається, називається Yalta European Strategy. І там завжди збираються такі провідні спікери з усього світу, там філософи, мислителі, якісь колишні діячі, там Сполучених Штатів, європейці, якісь знаменитості. І приходить дуже багато бізнесменів. Коштує дуже багато туди зайти. Дуже коштує квиток багато зайти, щоб побути там. Мені вдається там бути, знаєте, як ото у цій написано, що у павочка лампки маленькі, він ними чіпляється, буває навіть у царських палатах. Тому мене, оскільки я там працюю, то я туди потрапляю вже котрий рік. І щороку там нова тема. І на цій новій темі, і ця тема завжди, вона якось хоче зрозуміти, що Україні допомогти, що Україні зробити, і куди рухатися. І ви знаєте, яке цього року була тема? Щастя. Але там щастя було не так. Щастя зараз. Тобто, і чому цю тему підняли? Тому що виявилося, що політики у всьому світі почали думати, як зробити людей щасливими. Раніше вони думали, як зробити їх заможним, як подолати бідність. Потім, як зробити їх, щоб вони не вбивали один одного. Ще таке. А зараз зрозуміли щастя. Чому ми так почали думати? Тому що в багатьох країнах почали перемагати партії, які просто обіцяють їм якісь хороші речі, за них голосують. Хоча ці речі вони обіцяють, вони брешуть. Вони приходять, вони цього не роблять, але люди за них голосують. А оскільки зараз у кожного з нас смартфони, телефони і так далі, вже по телевізору не можна розказати, як правильно думати. Всі вони розказують по цим телефонам, через Фейсбук і так далі. І люди починають голосувати за досить дивних персонажів. Я не нашого президента маю на увазі. Але в багатьох країнах, там був, наприклад, прийшла людина, мер Рейк'явіка. Він був якимось комедіантом. І він ходив по всьому місту Рейк'явіки в Ісландії і казав, що ви хочете, щоб я зробив, якщо буду президентом? Я кажу, те. Я хочу вас переконати, що я цього не зроблю.
Він так от ходив, ходив, всім розповідав, я нічого цього не зроблю. А потім вранці він прокинувся, виявляється, його обрали. Йому треба йти на роботу і щось робити. Він каже, я перший рік, я взагалі не знав, що робити. Тому що от у світі таких дивних персонажів зараз почали обирати. Чому? Тому що люди вже втомилися від того, що було, від всіх цих розумних речей і так далі. Вони хочуть когось, хто допоможе робити. Ну і ті, хто почали думати про це, філософи і так далі, вони сказали, слухайте, але ж насправді не обов'язково обдурювати людей. Можна подумати, як зробити так, щоб уряд дійсно діяв для того, щоб люди жили щасливі. Бо ми часто чули, що нам потрібно жити для того, щоб у нас був комунізм. Або нам потрібно жити, щоб у нас була велика країна. А насправді ми чого хочемо? Щоб нам було спокійно, затишно. Щоб у нас були діти, щоб вони росли, щоб у них було майбутнє. Щоб ми не боялися війни і так далі. Ми цього хочемо, насправді. Кожна людина. І ось якраз так трапилося, що цього разу я буду говорити, це так план, це я не запланував, так воно вийшло, про Івана 10 главу, Євангелія від Івана. А як ви знаєте, там, що там Ісус Христос у цій главі сказав, що я прийшов, щоб мали життя і мали його з збитком. Щоб мали його більше. І ми завжди казали, що це якраз говорить про те, що Ісус Христос прийшов, щоб ми мали щасливе, наповнене життя. Життя, як повна чаша, яка переливається. І ось давайте подивимося на те, як Ісус Христос пояснює, як цього досягати, щоб твоє життя було щасливим, наповненим. І подумаємо, як це відрізняється від того, що нам пропонують в світі. А потім подумаємо, можливо, в світі щось пропонують і правильно, а можливо і ні. Але ми точно можемо сказати, що і Євангеліє, і життя, і зараз, і всі ми всі думаємо про те, як жити щасливим життям. І ось дуже добре, що у нас є ось така глава 10. Давайте почитаємо, відкриємо Біблію. По правді кажу вам, хто не ходить дверима в кошару, кошара – це там, де овечок зберігають, такий загін огорожений, але перелазить деінде, той злодій розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по імені і випроваджує їх. А як вижене всі свої вівці, він іде перед ними, а вівці слідом за ним ідуть, бо знають голос його. Я завжди думав, що вівці завжди підганяють, що ззаді йдуть там. Давай, давай, ногою там, іди швидше. Виявляється, пастух іде, а якщо вони його, вони за ним просто йдуть. От таке спостереження. Якщо справжній пастух, якщо вівці його знають, то вони за ним йдуть, як за головним бараном, знаєте? Бо він лідер, і вони за ним йдуть. За чужими ж не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Тобто тут важлива у цій аграрній темі дуже важливий голос. Вони відчувають, вони ці тварини якимось чином знають голос. Оцю притчу їм повів Ісус, але не зрозуміли вони, що він їм говорив. Я думаю, якби ми не читали далі, ми б теж не зрозуміли, що Ісус говорив. Якби ви нам просто із всього Євангелія, і всі Євангелії просто дали такий шматочок, сказали, я б теж не зрозумів, що він говорив. Але Ісус, слава Богу, пояснив. І знову промовив Ісус, по правді кажу вам, що я двері вівцям. Усі, скільки їх перше не приходило, то злодії і розбійники. Але вівці не слухали їх. Я двері, коли через мене хто війде, спасеться. А той війде та вийде і пасовисько знайде. Двері, вівці. Двері, мабуть, ті, що в кошарі, так я розумію. І він каже, я двері, я пастух і так далі. Тобто, що Ісусе ти тут говориш? Я пастир добрий. Ага. Значить, ти той, хто голосом гукає, за ким йдуть. Пастир добрий кладе життя, власне, за вівці. А наймит, той, хто не вівчар, кому вівці не свої, коли бачить, що вовк наближається, то кидає вівці і тікає, а вовк їх хапає і полошить. А наймит утікає, тому що він наймит і не дбає про вівці. Я пастир добрий і знаю своїх,
і свої мене знають. Як Отець знає, так і я Отця знаю, і власне життя я за вівці кладу. Ага, Ісус не просто цю притчу каже, Він цю притчу каже для того, щоб розповісти, що буде у майбутньому, яким чином Він проявить свою любов до людей. Давайте тут зупинимося. По-перше, із цієї аграрної притчі ми можемо винести декілька важливих моментів, які показують нам сутність життя. Ну, хто такий пастух, пастир, вівчар? У нас сучасними словами це дуже часто називають словом лідер. Лідер. Той, хто за ким ідуть. Які ознаки хорошого лідера, згідно того, що Ісус знає? Лідер, коли приходить, він знає овець. Тобто вони знають, у них є відносини з тим, хто за ним іде. Тобто у нього якісь відносини з цівнівцями. Очевидно, що Ісус каже тут не про вівчарство, Він каже тут про відносини між Богом і між людьми. І тут він показує, що хороший лідер – це той, хто має відносини із своєю паствою. Другий момент, який відрізняє хорошого лідера від поганого – це те, що він жертовний. Наймит приходить для чого? Приходить для того, щоб взяти овечку, зарізати її, укоротити її життя, з'їсти, набити свій шлунок і бути щасливим. Тобто його бажання прийти до овець для того, щоб задовольнити свою потребу. Що робить хороший лідер? Згідно з цією притчі, він вівці веде на пасовисько. На пасовисько він веде їх для того, щоб вони їли, щоб вони пили воду, щоб вони зростали, щоб вони досягали свого потенціалу. І це дуже глибока притча, бо вона показує, що Бог, коли Він спілкується з людьми в цьому світі, Його бажання не з'їсти нас, не використати нас, не випити з нас усі соки завдяки якогось Його плану. Ось чого я часто боюсь, коли кажуть, Бог має для тебе план. Це значить план, значить я маю повністю віддати, згоріти і так далі, для того, щоб Бог досяг якоїсь мети, а я усього лише така, знаєте, цеглинка і такий гвинтик у його механізмі. Оце дуже лякає. Але ця притча показує, що план у Бога зовсім інший. Він хоче, щоб ця вівця досягла свого повного потенціалу, щоб вона стала жирною вівцею, такою кошлатою вівцею, яку можна і постригти добре, там, і сиру наробити, і ще щось. Тобто він хоче, щоб ця вівця робила те, що треба, щоб робила вівця. Щоб вона стала жирною, хорошою. У Бога такий план, щоб ти досяг свого потенціалу. Яка ознака поганого лідера? Поганий лідер бажає винагороди. Коли він щось робить для людей, а це ж люди, то він приходить, я вам зроблю це, але я хочу за це щось отримати. Я хочу отримати ваш голос, я хочу отримати ваші гроші, я хочу отримати владу над вами, щоб керувати, щоб ви робили те, що я хочу. Яким чином ви будете жити? Чи буде у вас освіта? Чи буде у вас розвиток? Чи станете ви тим, яким Бог хоче вас робити? Мене не турбує. Як його не турбує, чи вже вівця доросла до свого потенціалу, чи ні. Його турбує лише наїстися. Поганий лідер – це той, хто ніколи не думає про людей, які за ними йдуть. Він їх просто використовує. Поганий лідер не здатний нічого зробити задля того, щоб людям допомогти. Хороший пастух, він кладе своє життя. Він робить так, щоб коли нападають на його вівці, або лідер якійсь громаді, або в церкві, або в сім'ї, він робить так, щоб він захищає своїх. Поганий лідер цього не робить. Чому? Йому байдуже, що буде з вами. Як багатьом президентам і депутатам, і керівникам, і духовним лідерам, і пасторам часто буває, їм байдуже, що відбудеться з вами, головне, щоб з ними все було добре. І коли виникає якась проблема, їх нема. Ми ж всі добре розуміємо, яким чином депутати, наприклад, коли
хочуть завоювати нашу з вами увагу, вони приходять, і вони що будують? Вони будують цю дитячий майданчик. Лавочки фарбують, гречку розносять. А ми, як дурні вінці, йдемо на те, бо нам дали трошки щось гризнути, щось урвати. Дехто думає, те, однак з нього користі ніякої, то хоча б я той пакуночок гречки візьму. Або хоча б у нас лавочки побудували. У нас там і досі там якийсь депутат побудував, його не обрали, але у нас всі знають, що він побудував. Там всі ходять, діти кричали, от такий депутат класний. Побудував нам майданчик. Ну, добре, хоч побудував. Але, коли виникає проблема, депутата немає. Коли виник Майдан, і коли студенти вперше вийшли на Майдан, тому що Янукович сказав, що не піде у Європу, дуже мало студентів вийшло, але вони там сиділи, стояли. І ви знаєте, що відбулося? От, якщо подумати, що відбулося? Молоді люди, ті, що навчалися в університеті, ті, що мріяли, що щось станеться з їхньою країною, вони раптом відчули, що їх кинули. Що лідеру важливіше, що якісь свої вирішити проблеми, які він навіть не розповідає, що там він вирішував, куди він що йде. А їм потрібно буде жити в Україні, яка не буде трансформована, яка не зміниться, яка не буде, тут нічого не поміняється, тут буде совок. І тому люди туди пішли, тому що чи правильно, чи неправильно, ми ж зараз не обговоримо, що правильно робили. Але я знаю, що ті люди вийшли туди, тому що вони відчули, що лідер нації, який був тоді, він сказав, мені чхати на те, що буде з вашим майбутнім. Я хочу лише того, щоб вирішити якісь свої проблеми. А що буде з вами, мені байдуже. Чи ви тут виростете, чи буде у вас робота, чи буде у вас кар'єра, чи може вам треба буде кудись їхати за кордон, мені байдуже. І вони вийшли про це сказати, лідере, подивись на нас. Ми не хочемо, ми хочемо інше, треба щось вирішувати. І знаєте, що лідер зробив? Він дозволив, щоб їх побили. Чому? Тому що йому байдуже було. Йому було головне, щоб захистити себе. Це приклад, таких прикладів можна навести багато, але це приклад з нашої історії. Ми розуміємо, хто справжній лідер, а хто не справжній лідер. Натомість, бачимо, що Ісус Христос каже про себе. Він розуміє, що жоден з нас не потрапить на небо або не матиме хорошого життя, якщо він не вмре. Якщо йому не треба буде пройти через тортури, через хрест, через смерть, через ад, куди він спустився, через те, що він сказав, Боже, Боже, навіщо ти мене покинув. Він розумів, що якщо він не пройде через усі ці випробування, жодному з його овечок нічого не світить у майбутньому. І у нього був вибір, нічого цього не робити. І, до речі, апостол Петро до нього підійшов і сказав, Господи, май до себе милосердя, не роби собі такого. І що сказав тоді Ісус? Відійди від мене, сатано. Тому що ти думаєш не про те, що Боже, а про те, що людське. Бо Бог думає про те, щоб нам мати хороше життя. Щоб ми були щасливі. Щоб ми були наповнені. Поганий лідер думає лише про себе. Злодій тільки на те закрадається, щоб красти, убивати та нищити. А я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. Це збитком в русському язикі. Abundant англійської мови. Що це мова означає? Що це слово означає? Більше, як треба. Щоб ви в своєму житті мали більше, як вам треба. Якщо ми повернемося до тієї картинки, що овечка йде на пасовище, то пастир, пастух турбується про те, щоб у неї було таке пасовище, на якому вона наїлася більше, як треба, щоб вона з'їла і ще залишилася. Щоб якщо пити, то ще води залишилось. Не просто там начерпали, всі попили, хто попив, хто ні. А щоб вони пили, вже відійшли, а вода ще залишилася. Щоб вони їли, ще залишилось. Для чого? Для того, щоб вони наростили той жир, щоб вони наростили ту шерсть, наростили все, що є, щоб вони стали тими, ким вони хочуть. І це картина того, що хоче Бог для кожного з нас. Він хоче, щоб ми стали ось такими,
наповненими, щоб ми їли-їли, нам вже більше не хотілося, а ще залишилося, щоб ми пили-пили, щоб не хотілося, а ще залишилося. Він хоче зробити життя наповненою. Звісно, що дуже просто взяти це і застосувати до нашого фізичного життя. Бог хоче, щоб у мене було стільки грошей, щоб залишалося. Можеш так застосувати. Або Бог хоче, щоб у мене там було стільки будинків, щоб я вже не хотів, а мені ще дають. Можеш так застосувати. Але чи про це Бог каже? Бог каже не зовсім про це, тому що він розуміє, що деякі люди бувають щасливі і без цього. Ну, подивимося на нашого Ісуса Христа. Що він мав? Він нічого не мав. Він сам про себе казав, лисиці мають нори, птиці мають гнізда, а сину людському нема де голови покласти. Він не мав нічого. Або апостол Павло про себе казав, чи я єдиний такий, що не можу з собою водити дружину, як там Петро і інші апостоли, а я тут один хожу, і в мене дружини немає, і там сім'ї немає. Тобто Павло нічого особливого. Павло не мав таких речей, які ми з вами маємо. Або у посланні до євреїв говориться, що ті люди, яких весь світ був недостойний, вони ходили по горах, накриваючись козими шкірами, їли, що попало, декого вбивали, декого били, декого перепиляли пилкою. Але скажіть мені, чи ці люди не були щасливі? Чи Ісус Христос не був щасливий? Чи апостол Павло не був щасливий? Виявляється, що певні речі, яких ми так дуже хочемо, не такі вже й важливі для того, щоб отримати повне щастя. І Ісус Христос прийшов і каже, я хочу, щоб ви мали це щастя. Я буду вас водити на ці пасовиська, я буду вас водити до цих вод, я буду вас наповнювати, щоб ви стали щасливими. Бо він знає, як зробити людину щасливою. Він знає, що зробити з тобою, щоб ти став щасливим. Наша проблема полягає не у тому, що у нас чогось мало чи чогось багато. Наша проблема полягає у відношенні. У тому, що ми бачимо навколо, що що оці всі благословіння, які Бог нам дає. Чи ми бачимо природу, яка нас радує. Чи ми бачимо посмішки дітей наших. Чи ми бачимо тих, хто сидить поруч. Чи ми бачимо, як ми зростаємо. Що ми розуміємо Божі тайни. Дивіться, люди, яким говорив Ісус Христос про ці притчі, вони нічого не розуміли з того, що казав Ісус Христос. А тут сидять десятки людей, які дуже добре розуміють тайни Божі, які Ісус Христос. Ви благословенні. Ви благословенні, бо ви розумієте те, що каже Христос. Нам просто треба почати бачити те, що він дає. І ще таку думку запропоную вам для роздумів. Подумайте, що б сталося з вами, якби ви не прийняли Ісуса Христа як свого Спасителя, а продовжили той курс, який ви взяли без нього. Де б ви зараз були? Ми не думаємо про це. Ми не думаємо, що багато з тих, хто ваші друзі, ті, хто відкинули Ісуса Христа, ті, хто з вами 20 років назад, там, чи 30 років, чи ось 5 років назад, де вони зараз є, що в них є? Правда, де хтось з них багатший, де хтось щось досягає, а чи щасливіше вони? Ісус Христос прийшов, щоб мали життя і мали його по достатку. Ще далі читаємо. Також маю я інших овець, які не з цієї кошари. Я повинен їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. Через те отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто мене його не бере, але сам я від себе кладу його, маю владу віддати його, маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого отця. За цих слів між юдеями знову незгода щинилася. І багато хто з них говорили, він демона має і не самовитий. Чого слухаєте ви його?
А інші казали, ці слова не того, хто демона має. Хіба демон може очі сліпим відкривати? Не всі сприймають слова Ісуса Христа. Є одна річ, яку не сприймали ті, хто слухали Його. Він казав про якісь вівці, які не з Його стада, які мають приєднатися до Нього. Ми ж з вами зараз маємо розум Христовий. І ми розуміємо, що Він казав. Він казав про нас з вами. Тих, кого євреї називали Гоїм, Гої, народи. Ті, хто не вважалися чистими. Ті, хто не вважалися юдеями. Якщо ви народилися в часи Ісуса Христа і були не з юдейського середовища, ви були людьми другого сорту. З точки зору юдеїв Бог не приймав вас. Він до вас якісь мав би такі. Минулого тижня буквально мені скинули ролик, де ортодоксального єврея питають, а що буде з Гоїм, з народами, коли прийде Месія? Він каже, коли прийде Месія, всі ці Гоїм будуть їх рабами. Він каже, ви це вірите? Так в Торі написано. Так в Торі написано. І дійсно він дає місця, де написано, що народи будуть служити тобі, що вони будуть у тебе в рабах, а ти будеш панувати. Нам не подобається це. Але таке вчення було тоді і тоді. А що Ісус Христос каже? У свою сім'ю, де не буде рабів, я запрошу вівці, які не з мого стада. Вони будуть з нами. Тобто Ісус будує таке міжнаціональне суспільство, де будуть і євреї, і не євреї, де будуть різні народи, де будуть всі однакові. Цікаве спостереження, можете погодитися, можете ні. Але він не каже, що усі стануть євреями. Ну от не каже такого. Він каже, що не євреї приєднаються до цього суспільства. Тобто він, знаєте, за часів Ісуса Христа іудеїв зараз, ти міг стати іудеєм. Яким чином? Якщо міг повністю прийняти культуру, обрізання, пройти всю процедуру і за певний час стати частиною народу. Тобто розчинитися у цьому народові і стати повністю іудеєм. У Ісуса не така ідея. Він каже, що будуть іудеї, вони будуть жити за своїми правилами, а будуть ті, хто не іудеї, приєднаються і будуть жити за своїми правилами, але це буде один народ. Тобто він не стирає різницю між народами. Він стирає відношення між людьми, він всіх робить рівними, і він руйнує ці всі перепони, які між людьми і Богом. Я думаю, що дуже часто зараз теж кажуть, або ми маємо всі бути одним народом, говорити на одному язикі, всі маємо бути просто так, як всі однакові, і тоді у нас буде мир. Ісус цінує і різноманіття, і різні народи, і різні язики, і різні національності. І Він хоче усім дати рівні права. Можете не погоджуватися, але я в цьому бачу, що Він їх відрізняє. І апостол Павло, до речі, теж каже, що Бог хоче зробити один народ із язичників і євреїв, і між ними зруйнував стіну. І ще одна думка, яку, я думаю, варто зауважити. Коли Ісус Христос сказав про своє розуміння щастя, щастя полягає в тому, щоб іти за Ним, і Він зробить людину щасливою, і призведе її до того рівня, якого Він хоче, того духовного рівня, до того розуміння щастя, свободи і взагалі людськості. Багато хто послухали Його і сказали, це якісь дурниці. Чому? У нас є свій спосіб досягти щастя. У них він полягав у тому, щоб жити і виконувати всі ті заповіді, які вони собі намалювали. У них був спосіб, який вони собі намалювали, для того, щоб задовольнити Бога. У них був спосіб жити і не приймати нікого, відокремитися від усіх і плекати свою чистоту своєї нації, не пускати нікого, не бачити нікого, окрім своєї іудейської нації. Він каже, нам цей спосіб більш подобається. А це, що він каже, це від демонів.
Це біси якісь роблять, це чортівня якась. Що вони казали про вчення Ісуса Христа? Це якась чортівня. Але дехто сказав, ні. Якщо це чортівня, то чому він тоді відкриває очі сліпим? Ми раніше про це говорили. Не може людина свята таке говорити. Ось було розділення. І це розділення – це ознака того, що відбувається зараз. Ти або своє щастя береш і ставиш, і досягаєш його своєї мети, або погоджуєшся з тим, що Бог має такий план для тебе хороший, і йдеш за ним. І це і є суд. Ніякого більше суду не буде. Бог зараз судить людей. Чи ти йдеш за Ісусом Христом, чи ти йдеш за своїми бажаннями. Якщо ти йдеш за Ісусом Христом, матимеш життя і щастя, і наповнене життя, як та овечка, яку він веде на ці пасовиська. Якщо ти вирішуєш, що це не для мене, у мене є свій спосіб, відкидаєш Ісуса Христа, тим самим відкидаєш Бога, ти кажеш, я сам досягну. Я на 100% впевнений, що це буде поразка. Рано чи пізно ти дійдеш до смерті і зрозумієш, що все, до чого ти прагнув, котики, машини, будинки, все що, все тебе не буде радувати. Бо ти його залишиш тут, бо воно залишиться тут, ти його з собою не візьмеш. Ось і все. І так, прослухавши це, я хочу запропонувати деякі речі, які треба зробити, якщо ми дійсно віримо в те, що написано в Євангелії. По-перше, треба визнати його керівником свого життя у всіх сферах. Віддати йому право говорити і вказувати, куди йти. І йти туди, куди він вважає за потрібне. Тобто, на кожну сферу свого життя сьогодні подивитися і сказати, Ісус, я віддаю це тобі. Як буде, я буду слідувати твоєму плану. Я буду робити так, як ти хочеш. Навіть якщо я буду думати, що це щось не так, але я буду йти за тобою. Ти веди мене, ти мій лідер, ти мій Господь, ти мій пастух. Щастя полягає в тому, щоб іти за Ісусом, і Він приведе туди, куди треба. Чому ми це знаємо? Тому що Він вмер за нас. Інша думка, яку я хотів би запропонувати, треба залишити усі авторитети. Це, мабуть, не дуже подобається, здається, якась заява не дуже системна, знаєте. Я не кажу про те, що не треба поважати людей. Я не кажу про те, що не треба поважати старших. Що не треба прислухатися до того, що наука каже, там, чи якісь дослідники, чи філософи. Треба до цього прислухатися, думати. Але у нас має бути один лише авторитет – Ісус Христос. І якщо щось протирічить Його задуму, Його думкам, Його мислям, Його видінню в твоєму житті, все решту треба відкидати. Бо ці люди не знають, куди, бо вони схожі більше на тих найманців. Дуже багато розумних людей хочуть мати свою паству і вести тебе за собою. Для чого? Для того, щоб вирішити свої проблеми. Вони найманці. Вони не вмирали за нас. Тому жодну людину не можна ставити таким авторитетом, як Бога. Чи то будь-то лідер, чи то будь-то політик, чи якийсь вчений, чи хтось твій наставник, поважайте їх. Але ніколи не ставте їх вищими за Христа. І ніколи сліпо не погоджуйтеся з усім, що вам кажуть. Майте скептичний розум. Майте розум, який не довіряє людям. Майте розум, який перевіряє слова. Це дуже погано, коли людина сліпо йде за якоюсь іншою людиною. Тому що вона ризикує не йти за Христом. Треба перевіряти все, що кажуть люди. Пастори, священники, лідери духовні, недуховні лідери, політики. Все треба перевіряти, все стати під сумнів. І розуміти, що кожна людина бажає чогось для себе. І жодна людина за нас не помирала. Тільки Христос помирав. Наступна думка, яку я хочу, щоб залишити. Треба долати розбіжності серед людей. Треба поважати розбіжності. Ви знаєте, коли я, поки я не був в арабській країні жодній,
Мені дуже важко було сприйняти те, що жінки там закривають обличчя, або там ще щось роблять, або там чотири дружини у когось є. Але я коли побував в арабській країні, побачив, що ось йдуть дві жіночки, обидві у цих чорних одежах, лице, правда, відкрите, вони йдуть поруч. І одразу йдуть там десь в магазин. Вони йдуть, якісь сестри, може. А тоді я розумію, що вони підходять, і у них один чоловік. І якось вони живуть один з одним. І мені так дико це все було сприйняти. Ну просто дико. Ну як це? Ну уяви собі. Живуть вони з тобою, летять разом, і та твоя дружина. Але мені здається, що ці речі треба якось... Ну, ви знаєте, що в Біблії, звісно, написано, що має бути один чоловік, одна жінка. І це ідеал, це те, що Бог сказав. Але навіть у Новому заповіті є таке місце. Єпископ має бути одної жени муж. Чому так написано? Тому що в ті часи було багато чоловіків, у яких було чотири дружини. І історія нам каже, що вони їх не кидали. І що вони жили з ними навіть як християни. Потім вже не було такого, щоб... Але християнство було більш толерантно до цих речей. Розумієте? І у патріархів наших було кілька дружин. Я не забагато, ну, зрозумійте, я нікого не закликаю. Я вважаю, що те, що в нас це найкраще. Але треба толерантно. Я навів цей приклад, тому що ми зрозуміли, що треба часом толерантно ставити до якихось культурних особливостей. І не обов'язково ставити хрест на людях, що вони живуть не так, як ми. Христос хотів, щоб язичники приєдналися до Нього, і Він не зовсім хотів, щоб вони ставали іудеями. Він хотів, щоб вони залишалися своїми якимось національними особливостями. Ми маємо цінувати національні особливості, маємо плекати свої національні особливості. І це добре. Пастирем же і лідером. Багато хто з нас буде пастирем або лідером. Пастир – це, вважайте, просто старе слово «лідер». Це людина, яка бере на себе відповідальність визначати, куди йти, і вести за собою людей. І кожен з нас у якійсь мірі буде таким пастором або лідером. Чоловіки і жінки, всі. Мама є лідером своїх дітей. Часто є лідером у школі. Жінка деколи є лідером на роботі, директором, бізнесменом. Чоловіки, дуже часто, вони є лідерами у своєму житті. Чоловіки є лідерами на роботі також, хтось у церкві, хтось ще є. Але дуже часто ми виконуємо роль того, хто веде. Так от, Ісус Христос каже нам, по-перше, щоб ми не забували, що Він головний лідер. І що ми ніколи не можемо якимось чином людей змушувати робити те, чого Бог їх не змушує робити. Або чого людей не хоче, Бог не хоче, щоб вони робили. Тобто Він буде дивитися за кожним лідером і робити все так, щоб його вівці не страждали. Розумієте? Щоб Бог дивиться на свої вівці, на своїх людей, за яких він вмер, він їх любить. І якщо хтось їм причиняє зло, Бог буде проти цього. Це не значить, якщо ти... Це означає одне, якщо ти став лідером у якійсь сфері, хоча в тебе одна людина, дві людини, три людини, якщо ти будеш цим користатися для себе, Бог знайде спосіб з тобою розібратися. Перший пост, який я написав, коли був Майдан, я написав у Фейсбуку, Бог поставив Януковича для того, щоб він був лідером цієї нації. Він йому довірив. Але замість того, щоб плекати народ свій, він почав його бити. І красти. Що зробить Бог з таким? Прийде і розрубає на дитину. Він його позбувся. Так само буде з кожним з нас, хто буде вважати, що він лідер і все. Тому треба про це дуже пам'ятати. І головне, пам'ятає лідери, де б ви не були, пастирі, пастириці, не можна так сказати, лідер ж, нема такого слова, пастириці. У нас зараз просто вже є міністерка, у нас є ця продавчиня, так далі, а пастириня ще нема такого. Ну, я думаю, що не справа не в тому. Будуть жінки-лідери. Лідери. Ті, хто буде вести. Будуть чоловіки-лідери.
Пам'ятайте, як вів Ісус Христос. Дивіться на Нього і думайте, що головне, чого Він очікує від кожного з нас. Він очікує, щоб кожна людина, яка під Твоїм началом, щоб вона досягла свого потенціалу, щоб вона була щаслива, щоб вона була якась жирна вівця. Ну, в переносному змісті, ну, зрозуміло. Ну, Бог хоче, щоб ми були наїдані, напитані духовно, щоб ми були щасливі, щоб ми досягалися. Ну і ще одну річ хочу сказати. Це от мене збадьорило найбільше, мабуть, коли я думав над цим. Я хочу з вами поділитися. Коли ми кажемо про те, про що я мрію і куди я йду, і так далі, ми дуже часто говоримо про це з дітьми. Ми питаємо, чим ти хочеш бути, ким ти хочеш бути. Але коли тобі вже за 40, за 50, за 60, дуже часто ми вже такі запитання собі не здаємо. А що далі? Ну, він вже життя прожив. А нічого подібного. Бог має план для кожного у будь-якому віці. І цей план зробити тебе духовною, щасливою людиною. І він буде робити так, щоб ти розвивався. І він буде давати тобі можливості розвиватися і далі. Так, так. Він буде робити, щоб ти досягав. Не бійтеся, я собі це кажу, не бійтеся вивчати щось нове, читати щось нове, спробувати себе у таких якихось сферах, яких ви ніколи нічого не робили. Спробуйте зробити, не кажіть, я старий, я стара, я вже цього не можу. Спробуйте зробити, тому що у Бога є план, можливо, на те, щоб ви у цей час щось зробили нове. Я пам'ятаю історію, яку я почув про жінку, яка до пенсії дожила, а потім думає, що мені робити, у мене вже гроші є, треба щось робити. Я хочу вивчити російську мову, вона була англійка. Я вивчила російську мову, і каже, я хочу ще повчитися в Петербурзькому університеті. Повчилася. Каже, я хочу перекласти якісь книжки Достоєвського на англійську мову. До 90 років вона стала професором російської мови якогось університету і так далі. Кар'єра почалася за 60. Бог має план для кожної людини, у кожному віці. Хто заважає цьому плану? Ми заважаємо цьому плану. Ми думаємо, з нами все, на нас хрест. А хто хоче, щоб так було? Вор, який приходить, щоб вкрасти, вбити, побити. Він хоче, щоб ми були битлом, масою. Масою, яка буде голосувати раз на 4 сани, нічого не досягати, а потім сидіти і чекати, що нам дадуть. А Бог хоче, щоб ми були особистими, щоб ми розвивалися. Тому сьогодні наша молитва буде за те, що Боже, відкрий мені мої можливості, відкрий мої плани. Боже, я вірю, що ти ведеш мене, бо ти любиш мене. Я знаю, що ти зробиш в моєму житті неймовірне. Ось про це я хотів би сказати. Щастя у тому, що робить в нашому житті Бог. І це щастя безплатне. Візьміть собі його і користуйтеся. Амінь. Давайте помолимося. Господи, я дякую тобі за те, що ти прийшов в цей світ не для того, щоб вкрасти, для того, щоб нас якимось чином образити, чи експлуатувати, чи щось з нас доїти, щось робити для себе. Ти нічого не потребуєш, Боже. Ти багатий. Тобі належать усі багатства світу. Якщо б ти хотів, Господи, ти взяв би будь-що для себе, був би багатий і щасливий, але ти і так щасливий. Я дякую тобі, Боже, за те, що ти вмер за нас, тому що любиш, показав цим свою любов. І я прошу тебе, допоможи зараз нашому серцю, розбий його, зроби нас віруючими в те, що ти ведеш нас і хочеш щось зробити в нашому житті. Веди нас, будь ласка. Розвивай нас. Я зараз моя молитва, Господи, за тих, хто зараз думає, чим зайнятися, куди робити, що робити. Як далі жити, як заробляти. Я прошу тебе, дай їм думки і можливості, і сміливість щось зробити нове. Я прошу тебе, Боже, за тих, хто зараз, можливо, думає, що він вже ніхто. Допоможи їм пам'ятати про те, що ти вмер за них, і що ти хочеш хорошого. Я прошу тебе, наповни твою церкву щасливими людьми. Я прошу тебе, покажи нам твоє щастя, твоє життя з надлишком. Твоє щасливе життя. Ми дякуємо тобі за те, що ти привів нас у своє стадо, що ми твої вівці, що ми твої друзі. Ти навіть не називаєш нас рабами, називаєш друзями.
Ми дякуємо тебе за це. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.